Всім привіт! Сьогодні у нас нове буде відео. Отакий у мене сарайчик підуставший. Його треба розвалити і зробити другий. Так як вже йому роки. І тяжкувато йому, так сказати. І на вигляд вже не дуже. Там похилилось, там порогнулося. Отак, як видно, поверху просіло. На царських завісах. Зроблено, з чого було. Штахетів, так сказати. Також тут всередині реючками. Раніше колись нарізали, робили ящички дерев'яні. Оце з цих реючок нарізаних зроблений цей сарайчик. Оббитий по кругу цими реючками. А ящички були отакі, ще в мене залишився старенький ще один, трухлявий пощі. Отакі ящички, більші ящички, на овочі, на фрукти робилися. Ще на якісь деталі, так сказати, складалися. Зараз вже на пластиковий. А тоді були отакі матеріали, так сказати. Також антикваріат тут полишався. Серпи, труда. Також висить отаке тольчильце ручне. Колись в дитинстві я точив алюміній, як гвоздики, забивав у дерево, тренувався. Також розкладушка лишилася. В кого може теж є, а хто може вже китайські. Стиральна машинка. Так, отакий ще агрегат для кукурудзки. Він ще працює. Потрошки. Тут алюмійчику трошки назбирав, метала на здачу. Також знайшов отаку кришечку від Запорожця, пише. Отут написано 968. Для акумулятора. Такі справи. Будемо розбирати ці реючки. Отак, як приглянутися, отак. Видно провесло як. Я тут підпорку то поставив, так як сніг давив. Давненько воно вже так стоїть, звісно, та підпорка, бо прогинається. Щось зробили. Не на ребро, а на живіт, так сказати. І крокви, і балки стоять. Будемо переробляти це все. Верх передивимося, він наче байдужий. А понизу стопчики, може, замінимо. Обшиємо. Вже трошки другим чимось. Ще будемо думати чим. Вона вже теж підуставша. Підтікає, протікає. Тут дрова тримав. Затікало трохи. Але зима була не мокра, а морозна, то менше води затікало. Прогнито тут. Треба теж міняти. Я тут вже потрошки ото розбираю. Складаю, сортирую. Що на дрова, продовжаємо працювати. Також в мене тут щурі завелися, то треба їх теж виганяти. Поробили тут дюри з усіх сторін. Тут порили, там порили, тут порили. Я їм трохи вітамінчиків, щоб вони менше тут бігали. Роздаю цвітненьких. Тут порили.
Да, ламати це не строїть. І то, звісно, треба сили мати, щоб щось поламати. Ну от, такі у нас розвалини. Потрошки розвалюю. У мене кирпичик є. Там у мене є ще старий блок остачі, як строїлася. Отака пристроєчка. Лишилися відходи. І я вирішив її викласти на пол, щоб не пропадав матеріал. І у мене тут низина, що трошки вирішив спланувати в цьому сарайчику пол, так як уклон. Тут у мене підйом іде, а тут ще нижче, та я вирішив трошки підрівняти. Отак викладаю потрошки цим матеріалом. Нарощую цю сторону трошки, щоб рівніше був трошки тут пол. Не під уклоном. Тут викладу трохи блоками. А ще кирпичик в мене є. Тут де менший слой, то буду кирпичом розкладати. Буде сошейка. А тоді в мене отут ще ось от шлак. Оцей шлаком я, думаю, засиплю. Зарівняється шви. А тоді ще, може, пісочку привезеться. Щоб, якщо не буде хватати, спланувати ці нерівності. Будемо працювати потрошки, розкладати. Так цей процес не бистрий. І лопаткою, і сапою, і кельмою працюю. Бо ж воно все різне. Під реєчку приблизно складає, щоб не дуже виступало. А якщо виступати буде, то молоточком підрівняється. І буде пол. І матеріал не пропаде. А це потім далі буду розбирати, бо так як щось на тиждень пишуть дощики, та я поки вирішив далі не розбирати, а зробити пол. Поки є криша. А тоді вже буду далі розвалювати. Так як не буде криші, буде зверху капати. А так потрошки поки зробимо пол. Підрівняємо приблизно. А тоді далі будемо розвалювати і планувати, як його зробити далі. А поки робимо ну отак. Процес потрошки двигається. Трошки підсипав шви. Потім водичкою, думаю, приляю, щоб воно повтягувало туди. Трохи змететься. Ось такі булижники, як м'ячики. Там квадратики, ромбики. Потрошки крутю ними, туди-сюди викладаю. Зараз цей кусочок, думаю, почну сьогодні. То я попереді робив, а сьогодні вже буду отут. Так як то трохи на городі, то проводи, то паска. Зараз поки попрацюємо. Ну от процес помаленько йде. Взяв толкачку, тут трошки вирівнюю, постягнув, щоб кирпичик легше було складати. І розкладаю. Отаким приблизно візеруночком.
Туди-сюди привозю кирпичик. Там в мене ще той стоїть, а цей відходів побільше там. Як я піч розбирав, на каналі є відео, то відходів в мене від тої печі. Я вирішив їх сюди. Що ж їм пропадати дурно. Місце шукати, де їм, щоб воно стояло. А так там місце освободю, щоб воно не мішало. І польза може якась буде, так сказати. Буде суша, бурковка. Тут трошки з блоків. Блоків там почти не лишилося. Ще є трошки, але вирішив кирпичом. Так як блоками, думаю, буду складати по кругу. Вони глибше сідають, буде замість бордюра. Будуть тримати кирпич, щоб він не втік. Зараз викладаємо. І їдемо за новою партією. Ну от такий результат. Получається. Ось така бурковочка. Тут кирпичик. Получився отак. Ще і лишився. Трошки кирпичика. Мені повинно туди хватити. Там я приберу. Тут підготовлю. А поки на цьому все. До наступної зустрічі. Дякую за перегляд.